Доброго дня усім! Продовжую серію відео групи і класи тюльпанів. В цьому відео я розповім про четверту групу, а саме про тюльпани Фостера, які відносяться до 13 класу. Даний клас отримав свою назву на честь знаменитого садівника із Шелфорда, професора Майкла Фостера. Вперше цей сорт був описаний 26 травня 1906 року. Однак широке поширення, таке масове поширення відбулося пізніше, через 30 років, коли великий Дерек Лефебер ввів в культуру сорт Red Emperor. Пізніше цей сорт був названий на честь дружини селекціонера мадам Лефебер. Саме тюльпани Фостера стали основою для знаменитих дарвінових гібридів, які в колишньому Радянському Союзі називали голландськими тюльпанами. В природних умовах, в дикій природі, тюльпани Фостера зустрічаються в Узбекистані. Тюльпани цього класу відрізняються насиченим яскравим забарвленням, великим келихоподібним бутоном, який може сягати у висоту від 7 до 12 см. Діаметр бутона сягає 5-6 см, деяких сортів може коливатися до 8-9. Стебло надзвичайно міцне, потужне, сягає у висоту від 30 до 50 см. Листки зелені, широкі, в деяких сортах можуть бути дуже декоративними, оскільки на них розміщуються такі темно-коричнево-червоні плями, смуги можуть таким більш пурпурним відтінком. Колір тюльпанів класу Фостера в основному червоний, може бути червоно-оранжевий, рідше трапляються жовті або рожеві тюльпани Фостера. Зацвітають приблизно в кінці квітня, на початку травня. Вони надзвичайно стійкі в природних умовах, стійкі до будь-яких вірусів, захворювань. Ці тюльпани практично ніколи нічим не хворіють, але потрібно для того, щоб вони кожного року рясно, пишно цвіли, потрібно, щоб в період закладки квіткової бруньки, це саме відбувається влітку, щоб температура була не нижче 25 градусів. В таких областях, де надзвичайно тепло, то немає ніяких проблем, але в місцях, де холодніше, то тюльпани Фостера на літо краще викопувати для того, щоб квіткова брунька була добре закладена. Також, якщо ви вирощуєте тюльпани Фостера десь в тіні або під деревами, то їх також потрібно викопувати. Якщо ви будете дотримуватись цих рекомендацій, то тюльпани Фостера будуть вас тішити своїм цвітінням з року в рік. Цвітіння буде надзвичайно насиченим, яскравим і пишним. Тюльпани Фостера використовують у групових посадках, в садах, на клумбах, а також використовують і для зрізу. Зараз розглянемо найкращі сорти, найбільш такі популярні сорти тюльпанів Фостера. Тюльпан Мадам Лефебер Red Emperor – найпопулярніший сорт у світі. Його квіти прості, бутони витягнуті. Оцвітені дзвіночки. Їх колір яскраво-червоний з чорною серединкою. Вони виглядають дуже зворушливо, завдяки яскравому забарвленню і витонченій формі квіти. Висота келиха близько 7 см. Коли бутон розкривається в сонячний день, то видніється жовтувата серединка, жовтувато-зелені тичинкові нитки. Квіти без аромату. Цвітіння тривале – від 9 до 16 днів. Стебла тюльпана опушені, у верхній частині зазвичай темні. Листя широкі, сіро-зеленого кольору. Цей сорт виростає у висоту до 35-40 см. Border Legend. Ефектні тюльпани Латаття. Квіти двоколірні. Вони білого кольору з червоними мітками. Коли квіти розкриті, то видно жовту серединку. Квіти ефектно контрастують з листям, темно-зеленого кольору. Зомбі. Квітка має оранжево-червоний колір, що переходить донизу просто в червоний, з лимонно-жовтою окантовкою по краях пелюсток. Висота келиха квітки – 12-15 см. Виростає у висоту до 35-45 см. Світхат росте у висоту 25-35 см. Бутон забарвлений в лимонно-жовтий колір, а на краях пелюсток він переходить вершково-білий. Цвіте у другій половині квітня, першій половині травня. Пірант. Квіти мають червоно-біле забарвлення. Ростуть у висоту 30-45 см. Розі Дрім – тюльпан чарівного рожевого або рожево-бузкового кольору з білими мітками. Ефектно контрастує з унікальним листям – темно-зеленого кольору з темно-червоно-коричневими смугами. Даний сорт з поодинокими квітками близько 8 см в діаметрі. Golden Emperor –
Квіти прості, бутони витягнуті. Колір золотисто-жовтий. Виглядають дуже зворушливо завдяки яскравому забарвленню і витонченій формі квітки. Висота келиха близько 7 см. Коли бутон розкривається в сонячний день, то видніється жовтувата серединка, жовтувато-зелені тичинкові нитки. Цвітіння тривале, протягом 2 тижнів. Стебла тюльпана опушені, у верхній частині зазвичай темні. Листя широке, сіро-зеленого кольору. Цей сорт виростає у висоту до 40 см. У цьому відео я проаналізувала 13 клас тюльпани Фостера із 4 групи. Дивіться інші мої відео, в них я розкажу про інші класи і інші групи тюльпанів.